У Мукачеві затримали раніше судимого грабіжника, який відібрав у пенсіонерки 20 тисяч гривень. Потерпіла саме знімала грошові кошти зі своєї банківської карти в терміналі. Невідомий чоловік підбіг до жінки зі спини та силою вихопив з її рук гроші в сумі 20 тисяч гривень. Співробітники Мукачівського районного управління поліції одразу після повідомлення на лінію 102 розпочали пошукові заходи. Вже менше ніж за півгодини кримінальна поліція затримала нападника. 27-річного, раніше судимого за аналогічний злочин місцевого жителя. Окрім цього, оперативникам вдалося вилучити і всі грошові кошти, що були відібрані зловмисником у пенсіонерки. Їх він сховав у смітнику. Фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За пограбування пенсіонерки мукачівцю загрожує до 10 років позбавлення волі.